Жахлива аварія сталася близько 8 ранку на трасі Миколаїв-Херсон. Автомобіль Toyota Camry із двома поліцейськими у салоні рухався у бік Миколаєва і неподалік села Шевченкове врізався в позашляховик, який їхав у зустрічному напрямку. Від удару Toyota зім'яло, наче бляшанку, і викинуло у кювет. У водія та пасажира вижити в цьому місцеві шансів практично не було. Загинуло поліцейське керівництво, заступник керівника поліції Миколаївщини та очільник управління протидії наркозлочинності. Їхні тіла так затисло металевими уламками, що довелося працювати рятувальникам. А от водій «Лексуса» вижив, хоча й отримав численні травми. Йому був виставлений діагноз злам кісток тазу, геморагічний шок. Зараз хворий знаходиться в післяопераційному сні в палаті інтенсивної терапії, буде там знаходитися до визначення наявності ускладнень. Вже відомо, що 61-річний водій «Лексуса» – мешканець Києва. А от загиблі копи цією дорогою щоранку їздили на роботу до Миколаєва із Херсона. Вони лише нещодавно перевелися у тамтешнє управління поліції. Їм обом було по 39 років. Полковник поліції Сидоренко Сергій Олександрович пропрацював в карному рожку на багатьох посадах. Потім він очолив Новокаховський відділ поліції. Звідти йому запропонували керівну посаду головного управління національної поліції Миколаївської області. Полковник поліції Іллічко Володимир Миколайович багато років пропрацював в слідчому управлінні. Був переведений до головного управління національної поліції Миколаївської області, де працював тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності. За попередніми даними, саме «Лексус» виїхав на зустрічну смугу. Водій чи то намагався здійснити обгін, чи просто заснув за кермом. В обох машинах спрацювали подушки безпеки, але удар був настільки сильним, що «Тойоту» просто розірвало на шматки. Вочевидь, швидкість обох автомобілів була захмарною. Місце події наразі очеплене, тут працює слідчо-оперативна група. Машини на трасі пускають в реверсному режимі, тож в обидва боки утворився кількакілометровий затор. Вже зранку тут побувало майже усе керівництво Миколаївської поліції, утім від жодних коментарів правоохоронці відмовились.